Німеччина підтримує будівництво південного газового коридору як альтернативу російським газогонам. Так повідомило видання Financial Times із посиланням на джерело в німецькому уряді. Проект передбачає постачання до Європи азербайджанського газу через Туреччину, Грецію та Італію. Згідно з планом, газогін запрацює вже за 2 роки, і Берлін виступає за те, щоб коридор було розширено і він постачав до Європи паливо ще із Туркменістану, Ірану та Іраку.